Купа мотлоху, нестерпний сморід, полчища тарганів та миші у квартирі. Це не кадри з кінофільму. Таку картину можна побачити по вулиці Макарова, 1Б у Дніпрі. Оселі 85-річного Леоніда Семеновича, де він мешкає з сином, завалена недоїдками, папером, одягом та іншим барахлом, яке пенсіонер тягне з помийки. Від сусіда-накопичувача мешканці потерпають вже понад 2 роки. Мужчина постійно складує мусор. В мусорі живуть прусаки, можливо, і миші. Я регулярно, кожен вихідний, бризгаю у себе на площадці від прусаків і вимітаю політрові банки. За словами сусідів у будинку, Плюшкін проживає майже півстоліття. Проте пристрасть до сміття з'явилась нещодавно. На пошук нових скарбів Плюшкін вирушає кілька разів на день. На смітнику збирає усе, що припадає до душі. Невиносимо просто ні вікна відкрити, провітрити. От зараз трохи похолодало, чуть-чуть легше, тому що запах просто невиносимий. Це все піднімається наверх. Тараканів, як ви бачите, просто тьма. Боже, запах просто. Після пожежі, яка сталася у квартирі, комунальники відключили водопостачання та водовідведення. Тому родина Плюшкіна змушена ходити до туалету прямо посеред кімнати. Люди справляють їхню нужду, де угодно, коли угодно і як угодно. Виливають її з балкона прямо на площадку, де гуляють діти. Прямо позаду мене знаходиться квартира, у якій 85-річний Плюшкін проживає разом із сином. Квартира набита сміттям практично наполовину. Аби потрапити до оселі, потрібно вміло лазити сміттєвими кучугурами. Дихати тут просто неможливо. Ух ти. Здравствуйте. Добрий день. А ми к вам в гості. Андрій, син Плюшкіна, каже, мотлох у квартирі – справа рук батька. Він почав накопичувати речі після інсульту. Сам Леонід Семенович спілкуватися відмовився через погане самопочуття. Він вже залежив, я не можу нічого з ним зробити, розумієш, я з ним спорив постійно. Він або міліцію визиває, або поліцію, або врачі, або кого-то ще. Так визовіть скоро. Сусіди неодноразово скаржилися до комунальних підприємств та викликали поліцію. Проте все марно. Привести до ладу квартиру, яка є приватною власністю, комунальники не мають права. Потрібен дозвіл хазяїв. У міськраді кажуть, вирішувати такі питання має депутат округу. Проте й депутат розводить руками. Каже, це все ж клопіт мешканців. Я мав бесіду з сусідами, що треба їм более активно включиться в решение проблемы, а не только в ее озвучивание, потому что другого выхода, в общем-то, нет. Есть сестра еще этого мужчины-инвалида, которая, в общем-то, вышла на связь и готова тоже поучаствовать финансово во всем этом. Юристи запевняють, скаржитися на таких сусідів та писати заяву до суду не завжди ефективно. Суддя накладе штраф від 340 до 1600 гривень та зобов'яже порушника вивезти сміття. Проте прибирати оселю чи ні – воля власника. На сьогоднішній день люди діють, як правило, самостійно. Коли вже двері не закривається, мусор, знову таки повторюсь, вивалюється просто в під'їзд. Вони за свої власні гроші заказують машину, грузчиків і просто це діло виносять. Тому що другого якогось законного способу или хотя бы органа, который бы следил бы за такими душевнобольными людьми и порядком в их доме, не существует. Патологічне накопичення мотлоху, психічний розлад, зазначають психологи. Найбільш схильні до недуги одинокі літні люди, позбавитися якої допоможе психотерапія. Синдром Плюшкіна – це психологическое заболевание, нужно понимать. И считается, что оно сравнивается с психозом. То есть человек находится в определенном психозе, потому что не понимает, что с ним происходит. Первые симптомы обычно провоцируют какая-то психологическая травма. Фахівці радять вплинути на такого сусіда за допомогою родичів. Вони допоможуть спекатись мотлоху та відправлять хворого на примусове лікування. Марія Трибушенко, Василь Самовар, Ярослав Прокоф'єв, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».